Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитеся «Політека онлайн». Дякую, що ви з нами. Сьогодні до нас в гості завітав дипломат Вадим Трюхан. Вітаємо вас, пане Вадиме, в нашій студії. Доброго дня, пані Валерія. Пане Вадиме, вас останнім часом все частіше можна побачити на центральному російському телеканалі у ток-шоу, всім відомому. Не знаю, чи багато українців його дивиться, але ж все ж таки у вас там така дуже важлива місія – доносити нашу українську позицію. Наскільки вам це дійсно вдається? Адже ліміт часу зовсім малий вам видають. Дивіться, Україна вже понад 3,5 роки у війні. Війна називається гібридною, всі так її називають. Да? Що це означає? Це означає, що проти нас іде цілеспрямована кампанія по дискредитації, по руйнації держави. Інформаційна площина найбільш чутлива. Не було би незаконної анексії Крима, не було би війни на Донбасі, якби росіяни не змогли завоювати уми наших громадян. Тому зараз важливо назад вибирати уми наших громадян. І от на цих ток-шоу якраз завдання полягає в тому, щоб розвіювати міфи, які складаються російськими пропагандистами про Україну. А дивляться їх величезна кількість людей. Але вам там дають буквально декілька хвилин часу, причому спеціально роблять все так, щоб вас ніхто не почув. І наскільки от за цей ліміт часу вам це вдається? Знаєте, мистецтво полеміста в тому, щоб в 10-20 секунд, а іноді там вдається навіть говорити 3-5 хвилин, да, передати максимально контент, максимально правдиву інформацію і надати факти. Так от, да, вдається. Спочатку це було дуже складно, але поступово, коли починаєш вчитися, яким чином дотримуватися лінію поведінки, яким чином доводити свою думку до завершення, да, ти все-таки вже стаєш здатним на те, щоб перемагати в певних елементах дискусії. Тому я тут не бачу жодної проблеми, але хочу наголосити на тому, що на такі шоу якраз мало кого запрошують з тих, хто може донести правду. Їм вигідно, щоб там були якісь клоуни, які збиваються при першому перебиванні. Да, і таким чином виставляють українських політологів, українських експертів у неприглядному світлі. Наскільки мені вдається, чи ні, це судить глядачам. Але ключове те, що дивляться і в Росії, і в Україні, і по всій земній кулі. Тому що «Росія-1» – це канал, який транслює свої програми, по суті, скрізь. Але вам там приходиться бути іноді навіть об'єктом для биття. І вам приходиться… Абсолютно не згоден. Жодного разу за мною такого не було, я такого не допускаю. Якраз мистецтво правильного полеміста, професійного полеміста в тому, щоб не переходити на особисті образи, не переходить якісь червоні лінії і грамотно, основуючись на фактах, доносить свою думку. Якщо так діє полеміст, так діє гость в студії, то ніхто ніколи до нього не полізе з кулаками. А наскільки ось ваша риторика там, в Росії, тут в Україні різна? Чому питаю? Бо вам там часто приходиться відповідати не лише за Україну, український народ, але й навіть за нашу владу, за їх дії. Можливо, з чимось ви не погоджуєтеся. Ви знаєте, є золоте правило. Для того, щоб критикувати власну владу, там власних можновладців, будь ласка, йди на українське телебачення і там критикуй. Але коли ти їдеш за кордон, неважливо, це Росія, це Азербайджан, як у мене раз теж бував на телебаченні, да, інші країни, там ти вже відстоюєш позицію України. На тебе дивляться, як на представника України. Тому важливо правильно вибирати майданчики для донесення тих чи інших думок. Але для себе я прийняв таке рішення, що там я не є адвокатом нікого. Я намагаюся обходити гострі вугли і ті питання, які в мене особисто як громадянина України є, до президента Порошенка, до прем'єр-міністра, уряду, депутатів, я їх ставлю тут, на 112-му, на вашому, на будь-яких інших українських каналах. Скажіть, а як там все відбувається за лаштунками? От вони вам кажуть, у них є якийсь сценарій, наприклад, вони вам кажуть, у вас там, вам треба сформулювати вашу думку, ну це я так собі уявляю, там на 3-5 хвилин. І ви можете говорити все, що завгодно, але, можливо, якихось тем ви не маєте торкатися. І взагалі, наскільки там агресивно росіяни ставляться до вас? Те, чого ми не бачимо. Бачите, пані Валерія, ще один міф, що там пишуть тобі сценарій, там, що тебе щось заставляють робити, що тебе вирізають там, і таке інше. Так, да, є там певні програми, де дійсно заставляють, де дійсно там щось вирізають і таке інше. На такі програми я не ходжу і іншим не раджу. Але, от, наприклад, політичне ток-шоу рівня 60 хвилин, чи там вечір з Соловйовим, там, чи воскресний вечір з Соловйовим, чи поєдинок, там ти сам робиш те, що ти вважаєш за доцільним. Ніхто тебе нічого не заставляє, не направляє. Таке інше. От. А з лаштунками, ну дивіться, всі ж люди чоловіки. І я наголошу ще раз, це гібридна війна. Якби це була війна, типу, як нацистська Німеччина проти Радянського Союзу, то тут абсолютно не було б прийнятним їздити там навіть на територію ворога, навіть з самими благими намірами. Там, да? Але насправді Росія номер один торговельний партнер. Ми користуємося всі Київстаром, МТСом, який зараз називається Водафоном. Ми їздимо на російському бензині, дизелі, заправляємо російський газ і таке інше.
Да? Тобі ж ніби є війна, а з другого боку є інша площина. Ми в мирі. І тому, дивіться, завершу свою думку. Тому поза лаштунками це нормальні людські відносини. З ким ти, безперечно, що не хочеш навіть руку подати? Той, хто там яро там відстоює ідею, що Росія, Україна – це недодержава, що в Україні хунта, нацисти, жидобентерівці п'ють там кров немовлят там, і так інше. З тим ти не спілкуєшся. Але таких меншість. Більшість людей, які розуміють, що в них в Росії відбувається щось негаразд. І вони навіть намагаються більше дізнатися за лаштунками, чим це вони можуть зробити під час самої. Тобто вони дійсно цікавляться, як там дійсно в Україні частина людей цікавляться, а частина людей вони налаштовані вкрай вороже. Є такі пропагандисти, які зробили собі імідж, собі кар'єру на антиукраїнській тезі. Безперечно, що вони розглядають таких, як я, Карасьов, Леся Яхно, інших сильних експертів, як я вважаю, які їздять туди і не бояться полемізувати, да, як загрозу для себе, для власній кар'єри. З такими говорить ні про що, але таких, підкреслю, меншість. Пане Вадиме, от вже МЗС направило закон про освіту на експертизу до Венеціанської комісії. Яких тепер нам результатів очікувати? Дивіться, дві важливі тези. Перше, українська держава зробила вчергове помилку. По суті, наступили собі на ті ж самі граблі. Перед тим, як приймати закон, треба було провести консультації. Заздалегідь отримати якраз висновки міжнародних експертних організацій, підкреслю, міжнародних, щоб вони були незалежні. І в першу чергу якраз Венеціанської комісії. І провести роз'яснення роботу по дипломатичних каналах з тими державами, які потенційно могли би мати певні там застереження щодо нашого закону. Да? Це перше. Цього не зроблено, але слава Богу, що зараз почали робити. І друге. Ну, дивіться, зробили те, що зробили. Закон є і в жодному випадку, я вважаю, не можна зараз піднімати руки і здаватися там чи йти назад. Тепер треба відстоювати позицію, треба знову ж таки роз'яснювати, але в жодному випадку не допускати ситуації, коли ми йдемо на поводу в тих, хто по суті втручається у наші внутрішні справи. Я впевнений, що ми запізнилися на 26 років з цим законом. Це треба було робити ще в 91-му році. Бо ми, по суті, отримали цілі такі, знаєте, місцеві громади, де люди не те, що не знають української мови, вони абстрагуються від української культури, вони не хочуть дивитися українські телеканали, вони вірять всьому тому, що їм нав'язують інші держави, ті держави, мови яких вони говорять. Я маю на увазі не тільки Росію, а й ту ж саму Угорщину, Румунію і деякі інші. Так, все ж таки, наскільки нам у нас вийде налагодити відносини з нашими європейськими партнерами, зокрема з Угорщиною, Румунією, не посваритися серйозно, і вони не будуть блокувати дійсно наші євроінтеграційні процеси. Дивіться, знаєте, мені як дипломату здається, що вони блефують. Чому? Тому що якщо вони хочуть зробити гірше Україні, вони зроблять гірше тим громадянам, на яких вони орієнтуються, тобто на ці меншини, які говорять їхньою мовою. Наприклад, якщо це угорці – угорську меншину, там, якщо це румуни – румунська меншина, якщо поляки – польська там, і таке інше. Дивіться, наприклад, та ж сама Польща дуже обережно себе вона веде. Білоруси взагалі поки що мовчать. Хоча я не виключаю, що будучи під впливом Кремля, вони теж в певних міжнародних організаціях, зокрема в ОБСЄ, будуть підтримати російську позицію. Там будуть змушені, тому що вони навіть в одній союзній державі. Але оскільки це не відповідає їхнім національним інтересам, я маю на увазі втрата впливу на їхні меншини, то оце істерія, вона скоро має завершитися. Але тим не менше, я думаю, що тут, окрім блефа, ще більше політики, тобто орієнтації на внутрішній порядок денний. Адже, наприклад, ті ж самі Угорщині навесні будуть знову вибори. Да? І там велика конкуренція між правлячою партією Фідес і між партією Йобік, сумнозвісно, да? Яка займає вкрай націоналістичні позиції. Да? І вони, по суті, там борються за свого виборця. Пройдуть вибори, ситуація заспокоїться. Але те, що правильно зараз робить Україна, Україна як держава, це те, що нарешті і Міністерство освіти, і Міністерство закордонних справ намагаються проводити відповідні зустрічі, надавати відповідні роз'яснення і таке інше, доводячи нашу правоту. Але зараз принципово важливо, щоб в процесі підготовки підзаконних актів, адже велика кількість норм носять рамкових характерів, Україна залучала експертів. Зокрема, тих, хто спеціалізується на освітній сфері і тих, хто спеціалізується на експертизі. Це є ж саме Венеціанської конвенції, з Європейської комісії там і таке інше. Будемо сподіватися, що я думаю, що розберемося. Але головне треба винести правильні уроки, вивчити ці уроки для себе. І на майбутнє, що в нас дуже багато сфер. На порядку денному також і закон про мови. Він нікуди не подівся. Досі ми живемо по закону, який ініціювали і проштовхнули Ківалов і Колісніченка. Да? Тобто, отут нам треба дуже правильно спрацювати на упередження, отримати експертизи відповідні, провести консультації з нашими партнерами, не з росіянами, але з угорцями, поляками там і таке інше. Ті, хто є наші партнерами. А те,
те, що там з точки зору блокування, то я не вірю в те, що Угорщина там чи Польща будуть блокувати в їхніх інтересах, щоб Україна була європейською, щоб громадяни, які говорять в тому числі їхньою мовою, щоб вони тут жили, тут мали роботу, щоб то була стабільність, демократія, свобода ЗМІ і таке інше. А це досяжно тільки в одному випадку, якщо Україна буде рухатися в напрямку європейського євроатлантичного простору, в напрямку вступу до ЄС і вступу до НАТО. Але все ж таки серйозний такий, знаєте, показник того, що Румунія налаштована дуже негативно з приводу цього закону, адже сам президент скасував візит до Києва. Окей, ну давайте згадаємо історію з Ізраїлем. Теж Україна підтримала міжнародну спільноту в питанні там недопущення розміщення нових поселень там на територіях, які вважаються палестинськими. Да? Ну і що, відмінили тоді візит. Там якісь там протести висловлювали і так далі. Але потім з'їздив мені закордонних справ, напруга спала, відбувся вже давно той візит, все нормально у нас в відносинах з державою Ізраїль. Так само і тут. Розумієте, в зовнішній політиці нема констант. Є тільки інтереси, і причому інтереси змінюються. А інтереси України і інтереси наших партнерів на Заході, а саме сусідні держави, вони співпадають. Нам треба зараз протидіяти агресії Російської Федерації, це перше. І друге, нам треба зараз намагатися досягти результату в реформуванні внутрішньополітичного життя економіки в Україні, да, і підняти добробут всіх громадян України, в тому числі і меншин, які говорять угорською мовою, румунською, польською, болгарською, там, грецькою і таке інше. Тут інтереси спільні, тому я думаю, що поступово ми з цієї кризи вийдемо і поступово відносини партнерства і добросусідства вони будуть відновлені.